Друзі, добрий вечір. От і закінчився матч, вже черговий шостий, здається, тур Ліги Чемпіонів, де Борусія Дортмунд приймала Барселона. Відверто скажу, я інших матчів не дивився. Я знаю тільки, що Манчестер Сіті програв Ювентусу, і коли я включав, наприклад, рахунок був, здається, 2-0. От, з яким рахунком з команди закінчили, я не знаю. Я дивився лише Дортмунд, я дивився лише Барселону, я бачив турнірну таблицю після цих усіх матчів, і Борусія займає дев'яте місце після Ліля, того ж тієї ж самої Астон Вілли, Ліверпуля, зрозуміло, і тому подібних команд, як Інтер. Ось. Що хочу сказати, в цілому цей матч я можу знести, напевно, більше в негатив, ніж в позитив, і, чесно кажучи, я очікував набагато кращого виступу в своїх рідних стінах, ніж той виступ, який був на своєму стадіоні. Тут додам, що не знаю, я думав, бо Дортмунд буде все-таки більш сильнішим у себе вдома, ніж він був. Ні, не склалося. В першу чергу ряд гравців, напевно, не справився. Погано зіграв Джеймі Гіттенс, погано вийшов на заміну Ян Коуту. Начебто і непоганий хлопець в атаці, але все-таки йому не вистачає ігрової практики, і все-таки він прям на отакенний космічний рівень поступається своєму прямому конкуренту Юліану Ріверсону. Поганий матч зіграв і Серу Герасі, не дивлячись на дубль. Знову ж таки, це на мій особистий погляд, чим ви можете не погодитися, як людина могла вибити 2 м'ячі в Барселоні, а тим не менше погано зіграти. А дуже просто, тому що в тих епізодах, де він, хоча б не те, щоб мав забивати, я цього не кажу, але хоча б мав нормально пробивати і або влучати по ворота, влучати по м'ячу навіть, а там правильніше буде сказати, він по ньому нормально не влучав і м'яч летів далеко від воріт. Ось. Далі мені не зовсім зрозумілий був тактичний план Нурі Шахіна. Чесно кажучи, Барселона настільки високо піднімала свою лінію захисту, що там ледь не півполя було пустим. Можливо, ви помічали, можливо, ні, будете дивитися якісь повтори, то зверніть увагу. І цим треба було користуватися. Це очевидно, що в Борусії були такі гравці, як Дюранвіль. До речі, про Дюранвілю він класно вийшов в стартовому складі, це було дуже несподівано, і на мій погляд, все-таки в цьому плані Нурі Шахін вгадав. Він забезпечував і ширину, і дріблінг, і дуже легко, в принципі, втікав від своїх суперників. Так що треба було використовувати. Той же самий Джуліан Дюранвіль дуже швидкий, той же самий Джеймі Гіттенс дуже швидкий, хоча на нього і лягала... мені здається, в нього були певні трошки ролі інші, аніж прості забігання вперед. По Гіттенсу, я вважаю більше, що це все-таки негатив. Джеймі Гіттенс досить часто втрачав м'яч, Джеймі Гіттенс досить часто приймав неправильні рішення. По іншим гравцям, теж є ряд питань, той же самий Паскаль Грос, і не тільки його привоз фактичний. Бачите, вже знов сідає лампа. Я вже договорю так як є. Він фактично привіз гол в свої ворота. По Гіттенсу, до речі, і по іншим футболістам знову будете дивитися повтори, зверніть увагу, наскільки і той же самий Джеймі Гіттенс не в одному епізоді ніби починає бігти, а потім чомусь зупиняється. Тобто гравці Борусі тупо не допрацьовували. Не знаю, Кобель задницею повернувся чогось. Ти ж Кобель, ти ж Грегор Кобель, ти ж наче один з найкращих воротарів, і між іншим він став гравцем номер 1 на своїй позиції в збірній, тобто Ян Зомер вже нібито і не при справах, і тепер Грегор Кобель вже є основним голкіпером Швейцарії. Камон, чому ти повернувся? Сракою, вибачте мене до м'яча. Так що такі справи. Як казав Валерій Лобановський після матчу в 99-му році, так, я досить вже не молода людина, напевно, як подумає багато хто. Валерій Лобановський сказав, не Динамо виграло, точніше, не Баварія виграла, перепрошую, не Баварія виграла, Динамо програв. Аналогічна ситуація. До речі, Барселона теж досить слабкий матч видала, і в якийсь проміжок часу, особливо коли рахунок став 2-2, мені здалося, що обидві команди згодні на нічию. Мене, в принципі, це відчуття чомусь переслідувало протягом всього матчу. Наприклад, якщо згадати, як Борусія грала із тією ж самою Баварією, я відчував, що команда грає на перемогу. В даному випадку я цього не відчував. Слабка гра половини команди. Команда не летіла вперед, недостатньо агресивна десь була в відборі, постійно не добігала. Жирний плюс можу поставити Рамі Бенсебеїді. Величезний плюс і ще більше я поставлю Ніко Шлоттербеку. Емре Джан теж може віднести в плюс. Фелікс Меча плюс. Серу Герсі, напевно, скоріше мінус, ніж плюс. Гіттенс мінус. Коуту, не знаю, от по Яну Коуту не хочу критикувати, начебто, бо все-таки
Хлопець старався, в атаці був продуктивним, але в захисті явно йому ще працювати треба. Марсель Забіцер досить середненький. Я не знаю, які бали йому поставлять, але я думаю, що поставлять не надто високий, чесно кажучи. Джио Рейна, враховуючи, що у нього небагато ігрової практики, то саме Янакоуту, то напевно теж досить такий середній бал, міг би і краще. І ми знаємо, які матчі інколи бували. Ну, такі справи. Дортмунд займає 9 місце і, в принципі, зберігає досить непогані шанси потрапити в вісімку, але єдина проблема, наступний матч Борусія грає на виїзді з Болонією. А як ви знаєте, а може і не знаєте, німецькі команди мають погану статистику з італійськими командами. Ну я все ж таки сподіваюся, що Борусія знайде в собі сили переграти Болонію, хоча не факт, бо Болоня не така проста команда, навіть після зміни тренера, як з'ясовується, вон на Італії відкрийте, подивіться таблицю. Так що сподіваюся, що Дортмунд зможе взяти хоча б одне очко в Болоні. Ну, а вже Шахтаря треба наказувати по повній програмі і з великою різницею м'ячів, аби потім все-таки не було ніяких питань і Борусія вийшла хоча б в першій вісімці, ну а далі вже весною буде видно. Так що такі справи. Нам погрожують Орешником, від чого ми, звичайно, не надто спокійні, я тут, зокрема, сидячи в Києві. Ну, але маємо те, що маємо, як казав Леонід Кравчук. Я бажаю вам ніяких Орешників, ніяких ракет, ніяких шахедів. Любіть, бережіть себе, любіть футбол, любіть близьких і оточуючих, допомагайте нашим Збройним силам, хто чим може. Так що на все добре, па-па.